нашому полігоні вагу. І тепер точно знаємо, скільки ми сміття відвозимо на полігон. І якщо раніше, коли ми зустрічалися з інвесторами, і навіть коли починала робоча група, ми говорили, що в нас є в рік десь приблизно 130, 140, 150 тисяч тонн, то тепер ми знаємо, що насправді у нас сміття на 30% менше, його менше 100 тисяч тонн, ми десь в рік будемо мати 90-95 тисяч тонн. Ну і наразі, на даний момент, у нас працюють знову ж таки фахівці, які роблять морфологію сміття, і ми теж найближчим часом будемо бачити повністю всю морфологію смолинського сміття. Будемо бачити, скільки у нас корисного сміття збирається, те, яке можна буде відсортовувати під пляшка, скло, папір, метал. Будемо бачити, скільки у нас органіки. І це теж дасть нам, скажімо, вихідні цифри безпосередньо для планування. Тому це ті кроки, які були зроблені. Плюс, якщо пам'ятаєте, ми на кількох сесіях проголосували проєкт рішення, які наближають нас до реалізації вже питання по видобутку звалищного газу. На найближчу сесію ми знову готуємо ще один проєкт рішення і теж плануємо, що у 2017 році до нас зайде підприємство, конкурсна основа, але, скажімо, той, хто виграє конкурс, той зайде, але з того всього, що ми зараз знаємо і спілкувалися, найкращі умови пропонувало це німецько-українське підприємство, яке працює в Вінниці. І воно до кінця року готове заходити. Воно бурили в нас експериментальні скважини. Місяць працювали в нас на полігоні, щоб побачити, чи є дійсно той газ. Бо якщо знову ж таки пам'ятаєте, колись в 2011 році вже скважини бурили газу, не було в тій кількості, якій хотілося. Німці місяць нас працювали, з'ясували для себе, що газ є, вони хочуть заходити, готові працювати, готові платити абонплату.